про те, чи готується Херсонщина до псевдореферендуму, ми можемо розпитати у Сергій Хлань з нами на зв'язку. Депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Збройних сил України. Сергію, вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити. Доброго ранку, ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні! Героям слава! Скажіть, що там сальдо? Одразу у мене перше питання до вас. Наче його і поховали вчора в телеграм-каналах, а то з'являється інформація, що він там відео якесь записує. Так, дійсно, з'явилося якесь відео, ну, дивне відео. До речі, там сальдо не стверджує, що його поховали, а він тут возродився, як то кажуть. Але відео з'явилося, там дуже погано він виглядає, каже, що живий, живіє всіх живих, як то кажуть. Розказує, що Збройні сили України рядом, чи поруч, як він каже, а все ж таки зберігайте спокій, Росія тут назавжди. Росія тут назавжди, ми вже бачили в Ізюмі, так само буде і в Херсоні, відповідно, а сальдо, ну якщо ще не все, то я думаю, що скоро точно все, тому що його вигляд каже сам за себе, і, можливо, там його якось реанімували для того, щоб записати ось це там пропагандистське відео, і не більше того. Але якщо ми кажемо про референдум, да, про який розповідав сальдо, а зараз ось такою, з таким хворим обличчям, начебто його відкачали саме для того, щоб записати це відео, а я думаю, надалі знов-таки в кому введуть його, тому що та кома якась була медикаментозна, ну, але ж абсолютно планова. То про референдум вже й казати не варто, тому що ми бачимо, і вчора офіційно командування Збройних сил України заявило про звільнення 5 населених пунктів в Бериславському районі. Сьогодні Інститут вивчення війни американський з дослідженнями, зі спутниковими дослідженнями побачили, що окупанти повністю вийшли з Киселівки, а Киселівка – це населений пункт, такий по трасі Миколаїв-Херсон, до речі, і це останній великий населений пункт перед Чорнобаївкою. Далі бувший пост ДАІ і, відповідно, аеродром Чорнобаївки. Тому для того, що відійшов окупант з Киселівки, це абсолютно знаково. Наступний населений пункт – це вже Чорнобаївка. Тому ми бачимо, що і наші Збройні сили просуваються вперед, і разом з тим окупанти самі відходять, як це відбулося в Киселівці. Чекаємо офіційного підтвердження, звичайно, але я думаю, це підтверджує слова Наталії Гуменюк, те, що окупанти шукають шляхи на сьогоднішній день, як здаватися в полон, чи самі відходять, в них вибір невеликий, або відходити, або здаватися в полон. Тобто ми бачимо, що на практиці це вже можливо і відбувається. Враховуючи те, що ось ви говорите, Наталія Гуменюк, про полон, це оперативне командування «Південь», вчора були заяви про те, що вони намагаються зараз, російські окупанти, вийти на зв'язок із Збройними силами України. Це про полон вони намагаються говорити, правильно я розумію? Так, так, да. Я ж кажу, що в них залишився вибір невеликий, або здаватися в полон, або відходити. І тут ми бачимо, що вони відходять. В деяких випадках ми дійсно бачили, і, до речі, відео було записано нашими бійцями, коли окупанти викидували білий флаг, здаючись в полон. Тобто це все дійсно відбувається на лінії фронту. Це ще раз підкреслює, що бойовий дух у окупанта досить низький, там процвітає дух дезертирства, дух здачі в полон, і якщо вони організовано це вже почали робити, то це прогрес, тому що рядовий склад російських солдатів переховувались чи то в брошених будівлях, чекаючи на просування Збройних сил України, щоб відповідно тоді здаватися в полон. Якщо вони це вже організовано роблять, то це краще. Будемо швидше звільняти нашу рідну землю, рідну Херсонщину. Вчора з'явилася інформація, що у Херсоні підірвали колаборантку Тетяну Томіліну. Що це була за людина, можете нам розказати? І чи правда, що це сталося? Так, дійсно, це сталося. Був вибух в під'їзді, де проживає Томілина, і її охоронець, вже все. Томілина знаходиться в лікарні. Томілина – це самопроголошений ректор Херсонського державного університету. Вона оголосила себе ректором і почала пропаганду
фактично Російської Федерації, російського навчання. Майже з перших днів вона залякувала колектив і викладачів, які залишилися в окупованому Херсоні, для того, щоб налагодити процес навчання в Херсонському державному університеті. Саме вона казала про перспективність навчання в російському університеті, і вони навіть пропонували стипендію, казали, що навчання буде безкоштовне, і не просто безкоштовне, а кожен, хто подасть документи до Херсонського державного університету, ми називаємо Херсонський державний університет, він евакуйований в Івано-Франковська. Ото подобія, що вони хотіли створити на базі будівель Херсонського державного університету, то воно в них провалилося. І навіть незважаючи на те, що вони заманювали стипендіями і всіх бажаючих приймали тільки подайте заявки, то відповідно таких бажаючих було не дуже багато. І саме з-за того вони продовжили процес набору вступу до їх квазі-університету до 15 жовтня. Тому що бажаючих вступити і щоб вони запустили повноцінний навчальний процес, просто банально немає. Тому Таміліна, як колаборант, такий пропагандистський колаборант, відповідно понесла покарання, її охоронець так точно поніс покарання. Вона, ну, сподіваємось, що і вона понесе таке саме покарання. Але треба розуміти, що будь-який колаборант, будь-який зрадник обов'язково понесе відповідальність. Або в такий спосіб, або, як це відбувається в Харківській області, всі обов'язково колаборанти, які агітували за Російську Федерацію, агітували за окупантів, будуть нести відповідальність згідно чинного законодавства, а це 15 років ув'язнення. І це обов'язково буде на звільненій Херсонщині. А розкажіть, будь ласка, про ситуацію в самому місті Херсон. Генштаб нам говорив про те, що там фіксуються нові підрозділи противника, що наче вони там намагаються посилити свої позиції саме в обласному центрі. Що ви скажете? Бачите якесь накопичення, якісь резерви свіжі? Так, окупанти на зараз підтягують живу силу до міста Херсона. Вони зараз облаштовують блокпости на в'їздах до Херсону, посилюють ці блокпости. Тобто на розуміння тих спостережень, про які можна казати, окупанти готуються до того, що будуть тримати сам Херсон. Херсон для них має принципове політичне значення. Тому звільнення Херсону дійсно буде відбуватись важко. І ми бачимо, як це відбувається і по всій окупованій Херсонщині. Просування йде, але йде не так швидко, як це ми бачили в Харківській області. Окупанти тримаються, незважаючи на те, що дух дезертирства великий, окупанти туди і посилюють якраз кадирівцями. А кадирівців вони використовують як загратотряди для того, щоб російські військові не тікали з лінії фронту. Тобто вони йдуть навіть на це, і там завезли останній раз 1300 кадирівців саме для цього використання. І по місту Херсону вони зараз і проводять, і посилюють фільтраційні дії, знов-таки проводять обшуки. Ну і йде посилення і живою силою, і матеріальне саме блокпостів і споруджень на околицях Херсона і на в'їздах Херсона. А місцеве населення, маю на увазі, от з Херсона, з області виїжджає зараз? Так, зараз нова хвиля виїзду. Це з якого періоду? Це з минулого тижня? Нова хвиля виїзду, вона триває вже останній місяць. І якраз, якщо, скажімо, місяць назад ця хвиля виїзду була, здебільше виїжджали люди з Нової Каховки і з Каховки, тому що ми бачили там таку роботу потужну нашої артилерії, коли відпрацьовувались склади, які порозміщали окупанти на промислових зонах.
то на зараз знов-таки люди виїжджають із Херсона в тому числі, тому що наближення бойових дій і, до речі, останні влучення по військовим, які окупанти зараз збільшують чисельність військових Російської Федерації, треба розуміти, що знаходження біля військових частин рашистів і їх складів і техніки – це все ж таки дуже небезпечно для наших громадян, тому що знищуючи склади і військових, треба розуміти, що нашим людям треба знаходитись подалі від росіян, від їх складів. Саме тому і завжди попереджали про те, щоб подалі розташовуватись від російських військових, знайти безпечне місце, якщо люди не можуть виїхати, підготувати все ж таки запас їжі і води. А звичайно, найкращий спосіб – це виїхати на підконтрольну територію України. Саме тому виїзд зараз триває. З Херсона він більш складніший, тому що через Дніпро можна доставитись тільки в голу пристань. І з голої пристані вже відповідно в бік Запорізької області через Василівку. Тобто шлях доволі складний і довгий, але люди продовжують виїжджати для того, щоб зберегти своє життя, для того, щоб убезпечити відповідно і своїх дітей. Сергій Брачук вчора в своєму телеграм-каналі, це спікер Одеської ОВА, сказав про те, що зараз окупанти російські роблять усе, щоб втекти з передової в Херсонській області. Можете це підтвердити? Так, я вже про це казав, що дух дезертирства доволі сильний. І спочатку окупанти перевдягалися в цивільне і відходили з позиції, тікали, а надалі думали дезертувати в Крим і, як вони казали, там розтворитися в Великій Росії в своїх там телеграм-каналах і в перехопленнях, які робили Служба безпеки України з їх чатів, то саме для цього, і повторююсь, окупанти поводили кадирівців, яких використовують як живий щит. Тоді почали окупанти займати брошені будівлі, ну не брошені, а будівлі тих людей, які виїхали на підконтрольну територію України, і переховуватись там. Коли їх знаходили місцеві, бачивши, що у сусідів, яких немає, хтось там в дворі знаходиться чи в домі, то окупанти казали: тихенько, ми разом з вами чекаємо Збройні Сили України. Ви, щоб вас визволили, а ми, щоб здатися в полон. Так ми збережемо своє життя. Ну і ті військові, які пишуть рапорти, то для них військове керівництво Російської Федерації роблять такі собі виправні підвали для своїх. Той, хто пише рапорт, їх садять в підвал і там виховують 2 тижні. Після проходження 2 тижнів кажуть, що твій рапорт потерявся, пиши новий і знову на 2 тижні в підвал. Або йди на передову воювати. Тобто окупанти розуміють, що вони зберегти своє життя зможуть або здавшись в полон, або тікати. Тікати вони не можуть, тому і здаються в полон. Які приємні новини, правда? Дякую вам за те, що ви їх озвучили в нашому ефірі. Сергій Хлань був з нами на зв'язку. Це депутат Херсонської облради і військовослужбовець Збройних сил України.